Звернень не меншає. Гаряча лінія Львова рясніє скаргами мешканців. Як господарські проблеми найбільше дошкуляють львів'янам – дивіться в сюжеті. Юрій мешкає на Рахівській. Важко уявити, але на цій вулиці в багатоповерхових будинках досі немає каналізації. Мешканці неодноразово впродовж кількох років зверталися до чинного мера Львова, однак на їхні звернення ніхто не зважав. Рахуйте центр міста і ні каналізації, ні дороги, відсутнє все. Якісь там законопроекти там будуються, але нічого такого ми ще не побачили. Загалом львів'ян досі не влаштовує якість громадського транспорту, міські дороги, робота комунальників і тотальна забудова. Про це вони пишуть на гарячу лінію Львова та очікують змін після мерських виборів. Сміттєзвалище у нас в гіршому стані і соромно за місто Львів, що стільки публікацій і вже стільки років, і ніяк не може це питання вирішити. Я так думаю, що це саме основне питання. Багато треба змінити. Є план розвитку міста Львова, от, треба його виконувати, а він виконується, я рахую, дуже погано. Проводяться забудови всюди, де можна, і ну, не задовольняє мене. Треба проводити далі дороги, ці скверики, садочки, щоб людям було б якось цікавіше, красивіше жити, а не тако ходити по цих ямах. Да, центральні дороги трошки поробили, але ж зайдіть в сторону і ногу зламаєте. Благоустрій, звичайно, кожного громадянина Львівщини і міста Львова, щоб було правильно розподілені кошти. Ось, ну і звичайно, боротьба з коронавірусом як основа для того, щоб наші львів'яни почували себе захищеними. Транспорт треба міняти, маршрутки. Мене не влаштовує низька проінформованість жителів про те, які в них є можливості щодо створення ОСББ, наприклад, у нас на Сихові. Тобто і чітка дезінформація людей в цій сфері, тобто люди тримаються, наприклад, старих от форматів ЖЕКів, хоча в них є можливість створювати ОСББ, в них є можливість робити свої будинки красивими. Ну, не гірше, ніж ті нові будинки, які будують, але вони цього не роблять, тому що їм цього, ну, трохи дають, трохи не дають. Нагадаю, що у другому турі виборів голови Львівської об'єднаної територіальної громади змагатимуться Олег Синютка та чинний мер Львова Андрій Садовий. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Часновин, 5 канал, Львів.